11 років тривала наша шкільна казка. У ній були і добрі чарівники, вчителі, які володіли чарівним ключиком до країни знань. І чарівні слова, які відкривали заповідні двері в цю країну. Але шкільна казка скінчилася. Залишилося перевернути останню сторінку. До неба музика сягає, наче мрія, і тане в квітах урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія. У школі випускний останній бал. Сьогодні ми зібралися для прощання. Все в нас і смутком, і радістю дзвонить. Це свято зрілості, і свято розставання, і майбуття прекрасно, світла мить. Шановні батьки, вчителі, гості, всі присутні на нашому шкільному подвір'ї, щиро вітаємо вас зі святом, якого немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини. Сьогодні особливий день для наших випускників. Це день, коли доводиться пережити водночас і світлий сум, і біль розлуки з людьми, без яких не уявляєш свого життя. І ще від перечуття зустрічі з невідомим. Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник ще в очах не згас. Директорів слово надається, вона сьогодні з радістю вітає вас. Слово для привітання надається директору. Слава нашій Україні, невмируща слава. Стійте струнку, в цю хвилину, лини їм держави. Яка кафіля лічила мій фрумос капітул він в'яца вастре, субденоміря де копілерія, сун спресвершіті. Ші астезь, ной сербаторім, бавул де абсолвіря, до мій шап спрезіча. Пенсіонат де емоцій, ші куїміне меле, роураті де лакрім, астезь енчепєм сербатуаря вастре. Ані де копілерія, сунчі мій фрумос він в'яца омовий. Каре грамин гравать ан инима и каруя кучеля мэй фрумаси аминтирь. Он спрезичи анин урме, примул пас, але турде примеле профессуаре Ада Викторовна ше Светлана Петровна факультен классы, примул букет де флорь дарвиден суфрет профессуаре, прима джанте, примул сунетал клопотелулуй, дат де мына вастры де копил, ве факутцы ве поминить антру луме ноу, неконоскуты, пління віка тайнілі коноштінцілор. Яр акума, пентру абсолвенції анулуй доумій шапс призичі, воремині доар амінтірілі. Друмул пікарі лац паркурс тим, де унс призичі ань, сам парцит астезь, ндовзіш чинч ді друмурі. Ще нумай тим пулвара та фіка руя, локул, вістінері, нунді ажунс. Ще ви парі вово, кеті стерілі де єрі, а фочамай грянчаркарі дін в'яца вастре. Редко, ну, пентру кучел май серіоз екзамен вела пригатит Мария са вяца. Екзамену дяфі копі грижулі, екзамен дяфі парінц юбіторі, дяфі мунчиторь кваліфікації карі ендуменюл востру. Ші чел май принципал екзамен дяфі ом. Стимать амбацеторь, адинч плікачунь пентру
dragostea, răbdarea și părticica voastră de suflet care ați dăruit-o aceștor copii, ca din micuți bobocei care au venit cu 11 ani în urmă la școală, spre facă în așa lebede grațioase și frumoase pe care le vedem astăzi aici. Plecăciunea dincci părinților, care timp de 11 ani au fost zi de zi alături cu noi. Și mulțumiri adânci primilor învățătoare, pentru că cât de greu e de până copilul leagă primul cuvânt în caiet și când copilul citește primul cuvânt din abecedar. Și conducătorilor de clasă, pentru că noi știm toți cât e de grea perioada de adolescență, dar ei au avut răbdare și dragostea față de voi ca să vă asculte toate păsurile voastre. Stimați absolvenți, acum mă adresez la voi și vă doresc pe parcurs numai sănătate, succesii înalte și realizări frumoase. Sfântul Dumnezeu să vă călăuzească pașii și să vă îndrepteze spre calea cea mai ușoară și cea mai bună. Iar peste 5 ani când ne vom întâlni, să fim mândri de realizările voastre. Vă doresc în continuare o seară frumoasă, plăcută și vreau să vă spun că astăzi ne-am trezit ca într-o poveste făcută de mâinile voastre pe teritoriul școlii noastre. Pentru asta vă mulțumim și vă doresc drum bun! Швидкоплинні, гомінкі, шкільні роки, можливо, найщасливіші у кожного з нас. 11 років тому прийшли і наші випускники до школи. 11 разів з тих пір схилялися до шкільного порогу різнокольорові айстри. Прошуміло над школою 11 зимових хуртовин. Дорогі випускники, у вашому житті вагома нині дата. І це сьогодні вже незаперечний факт. У цей чарівний вечір вам вручають на зрілість перший класний атестат. А час летить від вечора до рання. В минуле вже немає вороття. Наш поїзд мчить із станції навчання на станції дорослого життя. А щоб на шляху не червоніти і мати для проїзду документ, вам незабаром атестат вручать. Найголовніший – проїзний білет. Наші випускники йшли до цього дня, долаючи тернистий шлях науки. Бороли труднощі і невдачі. Із різних складних ситуацій виходили переможцями. Їхнім скарбом є почесні грамоти та довгоочікувані атестати. Для отримання атестату запрошуємо Баскакову Ніколету Валентинівну. Біцю Дмитра Юрійовича. Вишлеу Валерія Ігоровича. Бордіян Анастасію Володимирівну. Борздову Надію Сергіївну. Борздову Надію Сергіївну. Іліона Дениса Олександровича. Ізбіша Крістіана Олексійовича. Каланчу Анастасію Ілівну. Карп Василя Васильовича. Костіану Віталіївну. Луцю Валентина Миколайовича. Мельник Валентину Валентинівну.
Шарипова Марина Ігоровича. Морарь Крістіну Святославівну. Нікорича Артема Серафимовича. Нуку Яна Віталійовича. Погановича Дениса Володимировича. Парашук Вікторію Вікторівну. Присакар Богдана Геннадійовича. Присакар Карину Юрівну. Русу Віктора Аркадійовича. Сратулат Марину Іванівну. Тіху Марію Ігорівну. Флорію Дениса Віталійовича. Хмель Мар'яну Олегівну. Нагородити похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні окремих предметів Бицю Дмитра Юрійовича з фізичної культури. Вардіяна Анастасію Володимирівну – захисту вітчизни, технологій та астрономії. Борзову Надію Сергіївну з технологій. Діліона Дениса Олександровича з фізичної культури. Іспіса Крістіана Олексійовича з фізичної культури та захисту вітчизни. Анастасії Ілівну зарубіжної літератури, захисту вітчизни та астрономії. Костяну Віталіївну з технологій. Морарь Крістіну Святославівну з захисту вітчизни та астрономії. Вікторію Вікторівну захисту вітчизни, технологій та астрономії. Присакар Богдана Геннадійовича з фізичної культури. Присакар Карину Юріївну захисту вітчизни та технологій. Тіху Марії Ігорівну захисту вітчизни та технологій. Хмель Мар'яну Олегівну захисту вітчизни, технологій та астрономії. Флорію Дениса Віталійовича з фізичної культури. Залишайтеся
завжди такими усміхненими, чарівними, якими ви є сьогодні. Мирного неба вам над головою. І нехай на ваших очах ллються сльози тільки від щастя. Дякую.